Марія Павлівна, вися народили в Копани. І вже, хвала Богу, 85 років тут живете. Так. А ну розкажіть нам, як вам ся жило туди і як тепер ся вам живе? Я, наприклад, як казати, мені ся видить уж тепер много ліпше, і туди ся жило. Бо коли була моя свадьба, то в тому забити не гонна. 20 ми годів було, ну кілька тому годів. Та не мож було цілий місяць, два, три місяці гроші вносила, то ти йде туди, то ти йде туди, рішкаші на голубці не мож було купити. Моя свадьба коли була. А туйка вже готова. Туй свадьба в суботу, накликані люди, все геть, свадьба. А рішкаші не привезли, що ми мали привезти. Не є рішкаші, а я пак боржі міг на плечі, 50 кілової з мелайом, та туй коло школи, коло куруна, що є, та там йому несла на плечах 40 чи 50 кіл, міг мелаю, та до хуста, бо ще й наш млин був поламаний, та до хуста, та змолола, та каністра олою, та кашаники чинили, або обисто знали, як усі хвалили, що то передати не можеш. Та ви все так, каже, не рвазили, каже, а ми так, ми укусно, бо з рішкаші ще не ми, усе коли було рішкаші, а тепер, каже, стало не є, ну, так, такой. А чим іще гостили на вашій свадьбі? Що було, крім кашаників? Крім кашаників, так у нас хрумплі потоптані були, та й... Ну, м'яса туди відбивні, котлети таке, пеклося як тепер, так і туди ся пекло, чинилося. А колачі які пекли туди? А туди колачі пекли книш, у нас казався, я не знав, як ви кажете, книш. З оріхами, з маком, книш чинився. Ну, а тепер лише кістаця печуть, а тепер книшися на свальби не кладуть, лише на псалтирю. Приклад робила у колгозі. 18-20 років. А далі проробила у хусті на стройці. Там мій чоловік робив, та й син робив. Там їм проробила теж 15 років. А от тоді перейшла на маслозавод у хусті. Та теж 15 років на маслозаводі проробила. Та тепер, не дай Боже, не нагорода уйти, не плеті піти. Ото вони самі варять. Сукотять баб. Сукотять баб, де на їм Бог дасть здоров'я та життя. Дожити доти до квітня, бо каже мені вістка, що ой, кабо, я та зятюня ту є. Тільки військові 32 віра в году. Зять цієї внучки, що столицю несла. Та я сякав, ой-ой-ой, Ваську, як не болить. Він каже, бабко, кілько вам годів? Кажу, 5. А 80-й стеді діли, пропила кашу. Ну, та підлюлю з ним. Як вам це видить? Ви прожили щасливе життя, це не дуже? Не дуже літися на своє життя, бо, хвала Богу, пак, і ти обидва в хусті живуть, так і має бути, і сестуй живе, так і має бути, і тот ну, у Севлюші живе, так і має бути. Ну, та не буся жаліти. Я щось натрудила, та натрудила, намучила, намучила, наробила, наробила. Тепер многі ся скаргують на життя, що у державі у нас не порядок. А ви як видитесь? Мені ся видить, що у державі порядок, а не порядок. Раз, во-первых, у молодежі десь не спарують, а далі у батьків. У батьків. Бо я вже кілька разів сказала, ну нащо би ся батькам між молодих мішати? Ну нащо? Можеш вас зазвідати, який у вас раціон? Зрана що їсте, на полудне, це молоко п'єте, це може паленчини сухтуєте, це ой, як? Паленчину? Я за свого життя 100 грам паленки не упила. Ну? Обще, і ще кіть погар пива, у сини ся три женили, унуки ся женили, я на свадьбу йшла. Доки біро, на двох їм вже поклищі, на трьох їм вже не було. На цього внука, що у Севлюші, та тут була свадьба. Ну, хай бо вони
пак утить, це у Марковича свадьба була, вони в самі 12 часів прийшли, постукали, бабко, ми вас прийшли поникати, каже, як це маєте, і ти не хочете, та й не хотіли сте. А я кажу, ну дякую вам, кажу, що сте за нього не забули. І на сам кінець, Марія Павлівна, про що ви мрієте ще в своєму житті? Про що мрію? Дуже, і самі, ти ото Мар'янко, і самі, і це моя онучка, це правнучка ти, правнучка. Та й сам мені, та мені так смішно, та й нам твою сим, вона мені каже, бабко, я рішила так, уж ви будете жити, доки я не кінчу 11 клас, а вона тепер лише 4 кончила. Муситися слухати. Та, а я кажу, ну так, Мар'янко, як ото так? Ну, бо мені це таке приснило, і в мене таке почуття, ось ми вас слухаємо, та й ви нас слухаєте. А я кажу, ну добре, та ви нас слухаєте, ну та я вас слухати, або кому то мов слухати, що я тепер не вмираю, а завтра буду вмирати, бо позавтру. Це внучка, це правда. Нехай, ти вже моя висока і вимарі. Ну, на нього року мені буде.